Шановні краяни, 19-та доба військової агресії Російської Федерації проти України. Наші воїни мужньо дають відсіч збройним силам агресора. На жаль, маємо втрати і мусимо з вами щоденно схиляти голову за тих, хто віддав своє життя, боронячи незалежність української держави. Ніколи ми не забудемо наших героїв і ніколи не забудемо і не простимо ворогу за ці втрати. Хочу сказати, що останні доби проходять дуже тривожно. Маємо декілька оголошень повітряної тривоги. Час повітряних тривог, як ми бачимо, збільшився до декількох годин. Потрібно чітко виконувати всі правила, оскільки ворог почав застосовувати авіацію, крилаті ракети, ракети, які скидають і бомби з літаків, з військових суден. Тому час дольоту збільшився. Відповідно, треба чітко дотримуватися інформації, яку подають офіційні органи влади щодо перебування в укритті. На жаль, ми бачимо, що на сьогоднішній день вся Україна зазнає ударів з повітря, з моря, і ми повинні бути до цього готові. Заради того, щоб зберегти життя, зберегти своє здоров'я. Ще раз наголошую, що нам необхідно чітко знати, де знаходяться найближчі бомбосховища. У разі отримання сигналу повітряної тривоги, відразу необхідно спускатися до цих бомбосховищ, брати з собою необхідні речі і тривожні валізи. Також хочу зазначити, що збільшується кількість у нас переселенців, біженців, яким ми всіляко надаємо допомогу. Хочу нагадати, що в кожній громаді відповідно створені центри, які опікуються безпосередньо тими, хто прибувають сьогодні до нас. Ці люди в обов'язковому порядку повинні стати на облік у соціальних центрах, зокрема в Коломиї, це наша ЗОШ номер 4, відповідно отримати необхідний документ, що вони перебувають на обліку, а чоловіки призовного віку від 18 до 60 років в обов'язковому порядку також повинні стати на облік у наших центрах військових комплектувань, колишніх військових комісаріатах. Хочу зазначити, що нам треба бути пильними, нам треба бути уважними, особливо з ким ми спілкуємося, яку інформацію кому ми видаємо. До нас надходить інформація, ми її зараз перевіряємо, про те, що невідомі люди цікавляться, де знаходяться військові об'єкти, скільки військовослужбовців є на території нашої громади, на території району, під виглядом простих запитань, чи спроможні вони дати відсіч. Треба бути дуже уважним, коли ми даємо якусь інформацію незнайомим людям. Ми не знаємо, з якою метою вони запитують. Тому, чим менше інформації ми будемо розповсюджувати, тим менше у ворога буде можливість дізнаватися про місце розташування наших військових службовців, їхню чисельність, особовий склад, а також ті завдання, які вони виконують на сьогоднішній день. Про тих осіб, які розпитують вас, старайтеся запам'ятовувати їх, давайте відразу інформацію правоохоронні органи, щоб ми могли перевіряти. На жаль, разом із переселенцями до нас також можуть прибувати диверсанти, агенти Кремля. Відповідно, нам також треба бути уважними і обачними щодо тих, кого ми приймаємо до себе. Обов'язково у разі виникнення якоїсь підозри або інформації, знову ж таки, інформувати служби правопорядку, правоохоронні органи, для того, щоб можна було вчасно здійснити перевірку, запобігти витоку інформації про наші Збройні Сили України і таким чином нейтралізувати ворога. В той же час закликаю всіх, всіма можливими методами сприяти і допомагати тим людям, які справді втікають від війни, які потребують нашої підтримки, допомоги. Це є дуже важливо. Хочу сказати, що поряд з тим, що відбувається війна, все ж таки залишається загроза розповсюдження COVID-19. І нам необхідно далі продовжувати ті заходи щодо убезпечення свого здоров'я. Носіння масок, обов'язкова вакцинація, необхідна бустерна доза у разі введення. Все це на сьогоднішній день працює, наші медики продовжують надавати таку допомогу. Хочу подякувати всім вам за те, що ви активно приймаєте участь в волонтерській діяльності, за те, що ви робите все, щоб допомагати в тилу Збройним силам України. Хочу звернути увагу всіх тих, хто готує їжу
для наших переселенців обов'язково необхідно дотримуватися всіх санітарних норм для того, щоб не наражати на небезпеку життя і здоров'я тих, кому хочете ви допомогти. Ті, хто не мають санітарних книжок, обов'язково необхідно пройти медичні огляди і отримати відповідні допуски. Дбайте про своє здоров'я, а також про здоров'я тих, кому ви допомагаєте. Звертаюся до наших підприємців, до установ, організацій. До мене часто надходять запитання, чи можна відновлювати роботу. Я даю однозначну відповідь. Не те, що можна, а обов'язково необхідно відновити в повному об'ємі роботу всіх підприємств, установ, організацій. Саме Західна Україна сьогодні має бути форпостом тилового забезпечення Збройних сил України. Ми дозволили працювати підприємствам цілодобово, але з дотриманням відповідних норм. Перш за все, світломаскування. Друге, це не порушення комендантської години. Для цього треба змінити графіки, для того, щоб ваші працівники могли до комендантської години приїхати на роботу і тільки після комендантської години повертатися додому. Чітко виконуйте вказівки Збройних сил України, правоохоронців, а також військової адміністрації. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!